Винні у Німеччині винесли вирок у справі, яку називають наймоторошнішою у сучасній історії країни. Двох чоловіків, які зґвалтували щонайменше 32 дитини, засудили до тюремного ув'язнення. Більше розкаже Тетяна Логунова. Вони зруйнували 32 дитячі долі. З таких слів розпочала сьогоднішнє засідання суддя, а потім зачитала вирок винні. Головний обвинувачуваний Андрес Ф. проведе за ґратами 13 років. Його спільник Маріо С. на рік менше 12. Після звільнення обидва все одно житимуть з електронними браслетами, щоб поліція могла за ними стежити. Цей процес став одним із наймоторошніших в історії сучасної Німеччини. Частину засідань навіть проводили в закритому режимі. Обвинувачені зізналися, що вони протягом десятиліть гвалтували дітей, як дівчат, так і хлопців. Найстаршій жертві було 13 років, наймолодшій – 4. На цих кадрах місце злочину – кемпінг у місті Люхде на заході Німеччини. Саме тут у фургонах жили Андреас і Маріо. Тут і шукали своїх жертв. Вони обіцяли дітям покатати їх на поні або зводити до парку розваг. Часто брали з собою прийомну доньку Андреаса Ф. Дівчинка теж протягом років була жертвою гвалтівників. Акти насильства над дітьми злочинці фотографували і фільмували. Діти все життя відчуватимуть наслідки цих страшних злочинів. Це складно навіть уявити. Їх гвалтували з першої ж нагоди. Одна із жертв розповіла, що це сталося в туалеті магазину з продажу господарських товарів. Майже з усіма жертвами злочинців досі працюють психологи. У них розлади сну, фобії, важкі депресії. Дівчинка, інтереси якої я представляю, погано спить, боїться темряви, має великі проблеми у школі. Після того, як вона дала свідчення в суді, почалася терапія, і зараз справи пішли вгору. Я розмовляв з її мамою, вона не може дочекатися, коли це все закінчиться. Вирок винесено, втім досі не зрозуміло, чому злочинців викрили так пізно. За даними німецьких журналістів, про акти наруги батькам у різний час розповідали, що найменше 6 дітей, і дорослі повідомляли про це в поліцію. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, Німецьке бюро телеканалу Інтер.